Ні наркорекламі на стінах будинків у Чернігові. До дня захисту дітей поліція та волонтери намагалися стерти написи, які залишили невідомі на багатоповерхівці по вулиці Мстиславській, 50. Тут, як і по інших мікрорайонах, зеленою фарбою на білій стіні написаний номер телефону. Щоправда, додзвонитися за ним нереально, тут діє інша схема, каже Павло Муравейко, голова Всеукраїнського союзу ветеранів АТО Чернігівського округу, який особисто долучився до процесу очищення міста від негативу. Номер цей неактивний, до нього, на нього виклик не йде, проте якщо написати на Viber там, або інші там є месенджери, тобто йде відповідь, де питає, ну там в залежності від того, що потрібно, надходить сплата, сума на сплату. Після сплати приходить смс-ка з місцем геолокації і знаходиться. Ну, наприклад, це може бути, наприклад, будинок там 50, під'їзд перший, під віконням на першому поверсі. Все. Тобто приходиш там буквально 2 хвилинки, знаходиш і все. Тобто не факту передачі нічого немає. І це зараз дуже сильно процвітає і дуже багато дітей зараз втягуються в ці тенети. Як правило, купують запропоновану наркопродукцію молоді люди чи підлітки, які ж і роблять відповідні написи на будинках. За це ділки платять їм по 50 гривень за один такий малюнок. Павло Муравейко запевняє, що ця інформація достовірна. Ми вже провели певний ряд заходів, знаходили цих дітей, які малювали, які там купували і так далі. Вони нам там особисті бесіди розказували, що де вони беруть, як це все відбувається, як вони там до цього всього прийшли, чому почали вживати. Тобто це все системна робота. В патрульній поліції кажуть, в разі затримання того, хто псує стіни, чекає адміністративна відповідальність, оскільки це порушення правил благоустрою міста. Але якщо в процесі буде або затримана особа, яка це робить, і буде з'ясовано безпосередньо зв'язок з замовником, і що там дійсно це наркотичні засоби, то тут може вже якось перейти і в кримінальну відповідальність. Тобто тут потрібна така кропітка робота, тому що відстежити такі саме такі повідомлення, їх дуже важко. Проблема в тому, що в Україні не реєструються ні мобільні засоби зв'язку, ні номери телефонів до них. Тобто прив'язати номер телефону до якоїсь особи – це важко. Коли шансів знайти винуватців майже немає, залишається одне – брати пензлі, щітки, розчинники і видаляти все це власноруч. А тому цим і займалися як правоохоронці, так і активісти. Мешканцям цього будинку та сусідніх не до цього. Одні взагалі тільки помітили написи, інші ж впевнені – це не їх справа. Я, в принципі, не хожу, я на роботу туди хожу, тут я рідко з'являюся. А що це таке взагалі сталося? Бачив давно. Это щоб його стереть, не стереть, а тільки закрасить надо. Та спроба видалення наркореклами виявилася складною, оскільки яскраву фарбу замаскувати дуже важко. Майже безсилі навіть дуже потужні хімічні засоби. Та все ж чернігівці, які переймаються долею молодого покоління, здаватися не планують. Кажуть, будуть пробувати все, аби знищити це неподобство.